Калуським відділенням поліції Івано-Франківської області забезпечено безумовне виконання поліцейських функцій і завдань. Вжито ряд додаткових заходів, спрямованих на стабілізацію ситуації на території обслуговування, посилення протидії злочинним проявам, належне забезпечення публічної безпеки і порядку. Кількість повідомлень громадян – 12 062 повідомлення громадян, 11 530 виїздів на місце події. Злочинів зареєстровано 769, виявлено адмінправопорушень 5187, розкрито 86 злочинів тяжких та особливо тяжких. Василь Миколаївич також зазначив, що упродовж звітного періоду на Калущині скоєно більше 300 ДТП та виокремив їх основні причини. Загалом кількість ДТП – 319 ДТП. 24 ДТП з травмованими, 3 ДТП за участю дітей, 61 постраждала особа, 4 особи загинуло, 8 постраждало дітей. Управління авто на підпитку по статті 130 складено 332 протоколи. Причини – це перевищення швидкості, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, проїзд на заборонений сигнал світлофора, порушення правил проїзду перехрестя, велика ямковість дорожнього покриття, недостатня кількість інформаційних та наказових знаків. Для збільшення довіри населення до поліції – залучати населення до участі в охороні громадської безпеки, забезпечувати роботу різних каналів інформування, зауважив Василь Миколаєвич. Збільшити кількість позитивних контактів поліції та населення, залучити громадян до участі в охороні громадської безпеки, створити різні, в тому числі, дистанційні та анонімні канали участі, покращити інформування жертв злочинів про хід розслідування їх справ, покращити якість спілкування поліцейських з громадянами, покращити якість інформування громади про безпеку, ситуацію та роботу поліції в районі. Василь Маківничук наголосив, що Калуським відділенням поліції надалі будуть вживатися дієві заходи щодо забезпечення безумовного дотримання законності при реєстрації, реагуванні та розгляді заяв і повідомлень, своєчасному та об'єктивному прийнятті рішень, а також недопущення випадків безпідставного закриття кримінальних проваджень, посилення організаційних і практичних заходів з протидії незаконному обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових речовин, якісному проведенні слідчих дій, спрямованих на розкриття та розслідування кримінальних правопорушень і адміністративних проступків. Збільшити кількість патрулювання у визначених місцях в темний час доби, відновити освітлення в місцях, де найчастіше скоюються злочини, встановити камери відеоспостереження, де найчастіше скоюються злочини. В нас в Калуші більше 100 камер, де контролюється оперативними працівниками, вже міська рада встановила, проводити роз'яснювальну роботу серед громадян, здійснювати виступ у засобах масової інформації на тему, як не стати об'єктом злочину. Також керівник поліції навів приклади злочинів і роботи поліції по них.